who made it. Десь 75 відправляється до клієнтів. Нехай працює, нехай служить. Гарний комбайник. Хай хлопці працюють. 1177 S2 проданий. Відправляється до нових власників у Львівську область. Це нехай працює. Друзі, всім привіт. На місце цих проданих залітає до нас в продаж John Deere 1177 S2 92-го року випуску. Це вже йде кінець випуску цієї моделі. От, і на максимальній комплектації даний комбайн. Зараз покажу, розкажу детальніше про нього. Резина Goodyear, ще його рідна, оригінальна. Немає жодної тріщинки ніяких, ні прорізів. Ні бокових, ні не біля шипів, ніде нічого, ніяких тріщинок абсолютно. Шипи ще хороші. Відсотків 80 залишку. Резина оригінальна, суперова. Задня теж. Задня теж резина ще добра. Такий. 77 S2. Це є максимальний бункер. Це є видовжена наклонна камера. Реверс наклонної камери. Кондиціонер. Довга гідравлічна вигрузка, там потім покажу. Теж ніде там вона не погнута, ніяких латок, нічого немає. От, пам'ять жатки має. Датчики втрат аварійності і має гектаромір. Жаточка, ну він приїхав жаткою 4.20, але при бажанні можу докомплектувати жаткою 4.80. Ось його 92-й рік випуску. Ну що ж, перейдемо, будемо показувати деталі. Так само вже січкарня нового типу, так як це S2. От, наприклад, в даний момент кладе на солому. Речажок просто переводимо в інше положення, все буде на січку йти. Ось, і так само назад перекинули. Що дуже зручно вже в S2. Тепер по балці. Балка йде роздвижна, тобто можна регулювати ширину колії. Кому на горбисту місцевість, то можна розширювати. От, балка ціла. Соломотряси всі оригінальні. Всі його рідні і по так само вал, бачите, фарбі рідний. І по соломотрясах. Ось так зараз я знову зроблю. Ще навіть не знімалися, не мінялися ці дерев'яні підшипники. Вже вони йдуть нового типу, так як це вже S2. Але суть того, що вони ще ні разу не мінялись. Ну, вони якийсь там люфт зараз мають, відповідно, за 30 років. От, вони не нові, але суть того, що вони ще за 30 років ніхто їх
Ніхто їх ще ні разу не розбирав, не міняв, тобто що говорить про невелике напрацювання даного комбайна. Решета хороші, не розбиті. По решетному станові все ціле. Нічого не полопане. Решето регулюється. Все переводиться. По низу тут ціленький, не гнилий. Зірочка. Подивіться, в якому стані зірочка. Суперовий стан. Ця планочка не протерта. Шнек. Там теж супер, не гострий. На зерновому теж саме. Зірочка супер, нічого не протерто. Ось такий вигляд має під крилами. Елеватор, як бачите, іде, нічого не реставровано, не роблено, не протерто. От. Ремінь барабана John Deere оригінал. Тут теж John Deere оригінал. Зірочка на, має тріщотку на привід соломатрясів. Зірочка теж в доброму стані. Зараз ще можливо десь тут знайдемо. Ось теж John Deere оригінал. Рені всі абсолютно рені. John Deere-овські оригінальні. Прийомна, як вже говорив, видовжена, реверс наклонної працює. Внизу, подивіться, не гнилий. Прийомна ціленька. Міст, це все грохот, там теж не гнилий, не ржавий. Все гарно виглядає. Зараз відкриємо під барабаня, має гідроакумулятори на жавку. Це їхня табличка. Я вже говорив, не ржавий, він не гнилий. Тут барабаня рівненьке, як бачите, не прогнуте, планки всі рівненькі. Бичі. Зараз якось. Бичі тут всі суперові. От попід барабаню, по цьому всьому тут все супер. Ходімо далі, ходімо наверх. Ці ёжики на місці, соломотряси. Всі оригінальні, всі цілі. Виглядає комбайник посередині, поверху. Так як це вже S2 двигун новішого типу, як новішого змінений цей впускний колектор. Двигун на 160 кінських сил.
шістерочка з турбіною. Фільтра, як бачимо, John Deere оригінал. Там це на моторі. На моторі не долізу, щоб показати. По двигуну ніде нічого не розбиралось. Радіатор оригінальний. Виглядає поверху вихлопна, ще не вигорівши. Кондиціонер. Труба, так як я вже говорив, довга, висота вигрузки 4 з лишнім метра, вигружає будь-яку фуру, труба рівненька, там ніде не побита. Ходімо зараз на іншу сторону, покажу. Не ржавий, ось в цих місцях вся пилюка, але ніде ніякого ржавчини, нічого немає. По задку не погнутий, розпилювач є, знятий. Ось такий вигляд, так як говорив, по трубі. Все рівненьке. І тут по низу теж все ціленьке. Резина суперова. Ну, абсолютно ніяких ні тріщин, ні прорізів. Його рідна, оригінальна Кодіяри. Тільки що вони по болоті проїхався, то воно на відео погано передає його реальний стан. Але тут до резини, якби, питань немає. Тепер по ремнях ходових. Дивіться стан ремня. Просто ідеальний. Зараз знайдемо. Ага, ось John Deere оригінал. Стан суперовий. Цих два ходових теж подивіться на стан. Ремні стан супер. John Deere оригінал. Слідуючий John Deere оригінал. Ну, тобто кажу, по всіх ремнях всі вони оригінальні і всі в хорошому стані. Привід молотарки, теж як бачите, нічого не розкручено, не розбиралося, от не знімалося. Так, і о, теж бачимо підшипник вал соломотрясів, точніше. Як бачите, нічого не робилось, нічого не розбиралось. Комбайну зараз гляну всередині, там 2500, по-моєму, годин. І комбайник відповідає, стан суперовий. S77S2. Вигляд. Цей полища сніг не побитий, каміння не ловив. Ну що ж, йдемо запустимо зараз, тільки гляну, чи не все закрито. Прокручу, покажу. В
Відразу зараз все покажу в бункері. Темно, погано видно. Ось такий вигляд має бункер. Нержавий. От, не витертий. Як для 11-ї серії, для 77-ї моделі. От, тепер переходимо до салону. Сідушка оригінальна, не порвана. По всіх це все ціленьке по обшивках. Наклейки тут, воно все є. По задніх обшивках. Те, що все рідне, має, бачу, якісь книжечки до нього в комплекті. Так, як говорив, кондиціонер. Цей гектаромір оригінальний, джоновський. Так, зараз відразу запущу. Запускається гарно. Ручник пищить. Так, тут всі щотки працюють, там вентилятори працюють, то все кондьор, то все воно є. Далі запущу машину. Бачите, всі датчики загоряються. Тут джойстик все показує. Жаточка працює. Даємо газу. Всі датчики погасли. От, зараз йдемо по колу. Покажу. Цікавий такий комбайник. Дзвоніть, приїжджайте, оглядайте. Також ще буде в нас нове надходження техніки. Кого цікавить, дзвоніть. Все, всім гарного дня. До зустрічі.